Семінар собрав у Гомелі педагогів, які будуть займатися підрихтовкою молоді до обласного конкурсу «Техноінтелект». Обміркувати нові теми, знайти ідеї, а головне – обдумати, як повисити виніки удільників – основні цілі зустрічі викладчиків ВНУ. Наукове споборництво пройде у два етапи. Спочатку удільники будуть вирішати фізичні задачі, а після – презентувати свої власні розпрацовки. Перед нами стоять серйозні задачі і хочеться задачити педагогів, щоб вони були настроєні на дуже серйозну роботу. Сьогодні конкурс відбудеться у 17 раз. До речі, у минулому році Гомельська область стала абсолютним переможцем у республіканському етапі техноінтелекту. Серед унікальних проєктів, представлених юними удільниками, акустичні системи, спектрофотометри, інкубатори і багато інше. Металодетектори, парнишка привозять. Много вот этих металлодетекторов, металлоискателей, причем со своими идеями, именно, со своими решениями. У минулый раз 150 подлетков вырешили выпробовать на областном конкурсе свои техничные здольности. До речи, уже сегодня принимаются заявки на удел у наступном техноинтеллекте, які запланованы на студень. Катерина Сапельникова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».